На календарі середа, 16 травня. Традиційно у цій порі підбиваємо підсумки доби разом із вами. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні впродовж випуску говоримо про таке. Протестні настрої. В Ужгороді протестували представники профспілок. Збори громади. Чи дозволять на Хущині побудувати асфальтний завод? Допомога ліками. На Закарпаття передали партію вакцин. Дороге лікування. Живемо чи виживаємо? День матері. Нагородили жінок. Слобода культ. Традиційний фест чекає на гостей. Співи та танці. Урочистий випускний. Бойові дії тривають на всіх напрямках, є втрати з обох сторін. Російсько-окупаційні війська 45 разів порушили режим припинення вогню. З них 17 разів із застосуванням важкого озброєння. Про це повідомляє прес-центр операції об'єднаних сил. На Луганщині найбільш напруженою була обстановка в районі населених пунктів Троїцьке та Новозванівка. На Донецькому напрямку активні оборонні дії підрозділи об'єднаних сил вели в районах населених пунктів Травневе, Зайцеве, Залізне, Верхньоторецьке. За даними розвідки, втрати противника минулої доби склали 2 загиблих та 3 поранених. Олег Ляшко вимагає припинити кабельну співпрацю з МВФ. Лідер радикальної партії переконаний, країні не потрібні закордонні позики ціною зубожіння українців. З кожним днем, за словами лідера партії, наш народ стає все біднішим та біднішим. Олег Ляшко вимагає припинити кабальну співпрацю з МВФ. Лідер радикальної партії переконаний, країні не потрібні закордонні позики ціною зубожіння українців. Коли нам пропонують кредити Міжнародного валютного фонду, а взамін фактично позбавляють України незалежності, селян і українських громадян позбавляють землі, вимагають підняти ціни на газ до 11 тисяч гривень за тисячу кубів, це не співпраця. Це перетворення України на сировинну колонію, коли Україна сьогодні експортер дешевої робочої сили і дешевої сировини. Відмовитись від кредитів МВФ цілком реально, якщо радикально змінити економічну та грошову кредитну політику, вважає Олег Ляшко. Наркоман теж каже, що він без дози не проживе. І алкаш, щоб зранку залити очі, теж каже, що йому треба стакан, бо без стакана не проживе. Треба злазити із стакана і злазити з дози, самим заробляти, а не ходити, як бомжі, побиратися. Подивіться, під які проценти сьогодні наші виробники отримують кредити. 25-30% річних. Зміна грошово-кредитної політики Нацбанку дасть можливість нашим національним виробникам отримувати кредити під 3-5% річних. От вам можливість розвивати економіку. Лідер радикальної партії вимагає від влади працювати в інтересах українців, а не міжнародних кредиторів. Ціни на газ підняти заради кредиту МВФ, розпродати майно, яке залишилось в Україні, заради кредиту МВФ, українську землю продати, селян залишити без землі, заради кредиту МВФ. У мене питання до президента Порошенка і до уряду. А коли ви почнете працювати заради українців, а не заради кредиту МВФ? Хто вас обирав на ці посади? Українці? Яким ви лапшу на вуха вішали, чи Міжнародний валютний фонд? Україна протягом останніх 4 років перебуває під негативним зовнішнім управлінням. Частина великих транснаціональних фінансових олігократій за сприянням корумпованого керівництва України грубо і цинічно заробляють гроші на нашій державі. Про це заявила лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Політик наголосила, що питання зовнішніх впливів треба розділяти на позитивний аспект, як то підтримка США, ЄС чи МВФ, і на бажання отримати вигоду зі слабкості країни. Знищення країни на переконання голови партії відбувається через знищення банківської системи, вбивство середнього класу, створення штучної інфляції, запровадження завищених тарифів. 25 травня почнеться рух через Бескидський тунель – один з найбільш масштабних інфраструктурних проєктів України за останні 15 років. Це другий за довжиною залізничний тунель в Україні. Цим маршрутом їде понад 60% транзитних вантажів у напрямку Західної та Центральної Європи. Нова інженерна споруда побудована за 22 метри від старого одноколійного тунелю, який за понад 100 років роботи повністю вичерпав свій експлуатаційний ресурс. Двошляховий тунель довжиною 1765 метрів. Його максимальна глибина – 180 метрів від поверхні Бескидського хребта. Він стане частиною транспортного коридору, який проходить через Італію, Словенію, Угорщину, Словаччину та Україну.
Винуватця ДТП під Мукачевом, який на підпитку збив байкерів, взяли під варту. Таке рішення ухвалив суд, відхиливши звернення підозрюваного щодо домашнього арешту як альтернативного запобіжного заходу. 30-річний мешканець Мукачевщини із села Зняцево у ході судового засідання визнав свою провину, що він на підпитку спричинив ДТП з тяжкими наслідками і висловив жаль щодо інциденту. Справа проходить за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років в'язниці з позбавленням права керувати транспортним засобом до 3 років. Також стало відомо про смерть одного з потерпілих у ДТП. На жаль, попри всі старання лікарів, врятувати життя 50-річного чоловіка не вдалося. Попереджувальна акція протесту профспілок проходила сьогодні в Ужгороді у формі маніфестації, включаючи пікетування Закарпатського окружного адміністративного суду та проведення мітингу біля будівлі обласної ради профспілок та облдержадміністрації. До чого дійшли протестувальники у сюжеті моїх колег далі. Перед стадіоном «Авангард» зібралися сотні представників профспілкових організацій. Незважаючи на дощ, масова попереджувальна акція протесту профспілок розпочала свій рух до будівлі територіального управління Державної судової адміністрації, в якому також розміщений Закарпатський окружний адміністративний суд. Вимоги протестувальників – зупинити свавілля довкола будинку профспілок, частину якого, згідно рішення уряду, передали Державній судовій адміністрації, яка в свою чергу надала будівлю в користування окружному адмінсуду. Із плакатами та прапорами присутні в один голос намагались донести представникам суду свою позицію щодо законних прав на будівлю. Сьогодні ми тут перед будинком адміністративного суду. І мені соромно за ті рішення, які приймають наші судді. Тому я думаю, ми розпочнемо писати нову книжку про суддів. Суддів Закарпаття, а в цілому і суддів усієї України. Разом із профспілковими організаціями Закарпаття підтримати своїх колег до Ужгорода приїхали члени профспілок Івано-Франківської, Рівненської, Тернопільської, Львівської, Сумської та інших областей України. Адже ситуація із майновими правами профспілки не є поодинокою по всій країні. І це тільки одна сторона медалі, наголошують зі сцени. Паралельно з цим профспілка активно бореться за підвищення соціально-економічних стандартів в Україні. Ми вимагаємо підвищення плати праці, підвищення мінімальної зарплати, врахування реального прожиткового мінімуму, прийняття Верховною Радою закону про соціальні послуги. Після мітингу біля суду колона рушила до площі Народної, де безпосередньо знаходиться будинок профспілок. Перед присутніми на сцені виступив голова Федерації профспілок України. Григорій Осовий акцентував увагу на майнових правах профспілок, яке за останні роки зазнало суттєвих змін. Близько 40 туристичних, санаторно-лікувальних та інших об'єктів було відібрано від профспілки. Тож зупиняти акцію протесту на Ужгороді профспілка наміру не має. Ми започатковуємо тур попереджувальних акцій по всій Україні, і фінальна частина його відбудеться в Києві. Якщо влада не схаменеться і не зрозуміє, про що йдеться в цей надзвичайно складний, відповідальний для країни час. За підсумками попереджувальної акції протесту була ухвалена резолюція, в якій профспілка вимагає від органів центральної влади, зокрема Кабміну, відмінити постанову, за якою частина будинку профспілок переходить у користування Державної судової адміністрації. Також Федерація профспілок України звертається з вимогою захисту соціально-економічних прав працюючих. У Хустському Крайникові з'явився інвестор, який обіцяє побудувати дороги і всіляко допомагати селу з розвитком. Натомість просить громаду дати дозвіл на будівництво сучасного мобільного асфальтобетонного заводу. Наразі ведуться переговори між селянами та інвестором. Думки громади розділилися. Хтось за будівництво заводу і розвиток села, а дехто проти забудови, бо вбачає екологічну шкоду. До чого ж дійшли сторони, розкажуть мої колеги далі. Інвестор і громада, співпраця, здоровий глузд чи амбіції. Мова про Хустське Крайниково, його громаду, інвестора та будівництво нового асфальтобетонного заводу. Якраз цю земельну ділянку інвестори вподобали собі для будівництва асфальтобетонного заводу. Як бачимо, тут роботи стартували, однак наразі припинилися.
Місцеві побачили, що на околиці села невідомі почали земляні роботи. Занепокоїлись і почали з'ясовувати, хто, що, чому і навіщо. Виявилось, що у забудовників є мета – звести тут завод з виробництва асфальту. Людей, зокрема, обурило те, що жодних громадських слухань з цього приводу у селі не проводили. Відтак інвестор припинив усі розпочаті роботи і забрав техніку із Крайниковської землі. Ніякого рішення, ніяких бумаг, абсолютно нічого не представили. Голова села взагалі каже, що він заперечує, що він нічого не знає, ніхто ні поліцію не визиває, що там на землі робиться. Спершу люди зібралися самі і навіть створили ініціативну групу, до якої увійшли передусім ті, хто проти будівництва. Однак у селі є жителі, які за забудову, та багато тих, котрі зайняли нейтральну позицію. Останні прагнули з'ясувати ситуацію як таку і лише потім прийняти рішення. Для них питань було більше, ніж відповідей. Щоб цей завод пройшов всі юридичні станції, як мають бути, де він буде знаходитися, куди буде платити податок, як він буде це строїти. Власне, аби розкласти всі крапки над «і», голова села і зібрав селян на збори. Тут є представник інвестора, які хочуть будувати цей завод. Є представники із районної ради, є з адміністрації. Ми це все зараз донесемо до громадян на зборах, все розкажемо. Зала будинку культури була вщент переповнена людьми. Спочатку обрали голову і секретаря зборів, щоправда, доволі бурхливо. Та і загалом зібрання пройшло на емоціях. Люди забували про культуру і повагу один до одного. Люди добрі, ми хочемо слухати один одного, чи що? Зрештою, час від часу вони затихали. Перед ними виступили представники районної влади та інвестор, які відповіли на усі запитання селян. Щоб ми орієнтувалися, на секундочку, капітальний ремонт однієї дороги, можливо, спеціаліст одного кілометру дороги, можливо, спеціалісти мене поправлять, вартує приблизно 3 мільйони гривень. Ну, це колосальний ресурс. У нас, якщо брати, наприклад, Крайниково, зараз це десятки кілометрів доріг. Звідки взяти ці кошти? У нас їх немає. Інвестор обіцяє побудувати дороги і допомагати селу у розвитку. Натомість просить громаду дати дозвіл на будівництво сучасного мобільного асфальтобетонного заводу. Позаяк дорожня компанія, яку представляє забудовник, не лише будує дороги, а й самотужки виготовляє необхідний матеріал. Крім того, після того, як завод запустять, з'являться нові робочі місця із гідною зарплатнею. Середня заробітна плата 12-15 тисяч, так як говориться, ну, середній, буде до 20 і вище. Це 80 чоловік всього? Ні, це основна маса. Плюс там будуть механізатори, які дашь. Мені було поставлено умови, щоб була обов'язково місцева реєстрація. Обов'язково. І це десь орієнтовно, я вам скажу, по подоходному налогу, це плюс 500-600 тисяч в місяць. Місяць у вашого села. Так звані переговори між селянами та інвестором тривали не одну годину, адже думки громади розділилися. Інвестор запевнив, що конструкція заводу сучасна, французька і жодних шкідливих викидів у навколишнє середовище не буде. Крім того, споруда мобільна і працюватиме в селі тільки під час будівництва тутешніх доріг всього кілька років. Візьми 60 чоловік на роботу, дай їм зарплату 10 тисяч і зроби дорогу. Ми хочемо, щоб біля дітей було правильно свіже повітря. Перше, чистий воздух, це має бути обов'язково. Аби була вода чиста, не мусор і не асфальт. І чорне повітря ми не хочемо не вдихати. Зробіть нам площадку, де діти будуть віддихати. Ми хочемо п'ятизвіздочні гостиниці, ресторани і все остальне. Вопросів немає. А як вам їхати? Я хочу вас чуть-чуть поміняти ваше мнение. Ті старі заводи, які ви бачили, да, дійсно, вони екологічно вредні. Чому? Тому що вони працювали на печному топливі. Они работали с мазутами, они работали с гудронами. Сейчас это все запрещено. Тігран Кочерян також перепросив перед громадою за те, що з самого початку не вів діалог на громадських слуханнях. Однак окремі селяни словам не вірять і хочуть фактів, аби повністю зняти питання по екології. Ці факти забудовник пообіцяв надати згодом. Який був наш компроміс? Значить, компроміс був такий, що Василю Івановичу
організувати депутатів, і кожен із депутатів на своєму округові, тому що кожен депутат, у вас є 14 депутатів, 13 депутатів, ну 14 того нема. Кожен має провести роботу і знати думку громади. За дві години 250 чоловік проголосувало за те, щоб, не дай Бог, був завод асфальтний між нашими селами. Чекають, що 18 чоловік лише за. Ви коли ходили підписувати, ви казали, ми підписуємо за того, проти. Я не чув, що ви десь казали, що і за, і проти, та рука за щось підписують. Не треба розказувати людям теж дві казки, що усі люди зрозуміли, що... В результаті тривалих дискусій компроміс знайшли. Рішенням зборів створено нову ініціативну групу, до якої увійшли четверо тих, хто за будівництво асфальтобетонного заводу, і четверо, які проти. Голова села, інвестор, а також по представнику з райради та райдержадміністрації. Протягом цього тижня ми із вами, представниками групи, опрацьовуємо ті всі питання болючі, шукаємо для себе всі ті відповіді на питання, які сьогодні ви порушили, опрацьовуємо ті пропозиції інвестиційні, які згідно меморандуму ми мали би прописати, приходимо сюди, чуємо для себе думки вже робочої групи нової, створено, скажімо так, із різних груп, і приймаємо остаточне рішення тут разом усі. У рамках прикордонної спеціальної операції «Кордон-2018» на ділянку Мукачівського та Чопського загонів прибули курсанти Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. У зв'язку з покращенням погодних умов відбувалася значна активізація протиправних елементів щодо порушення державного кордону з метою переміщення тютюнових виробів, нелегальна міграція. Тому з метою посилення охорони державних рубежів до нас прибуло близько 100 чоловік курсантів Національної академії, які протягом місяця часу будуть набуватися досвіду в охороні державного кордону і допомагати нам також посилити певні напрямки державного кордону. Службовці кажуть, наразі помітна активізація протиправних дій на кордонах, переміщення контрабанди, мігрантів, тож періодично доводиться залучати підсилення. Молодики кажуть, цікаво буде все вивчено в академії застосувати на практиці. Найбільше мене вабить професія сама військовослужбовця, а найбільше я хотів стати прикордонником, це було моєю метою, тому я досягнув своєї мети і на даний момент навчаюся в академії. Приїхали сюди, щоб посилити державний кордон і не допустити ніяких правопорушень на державному кордоні. Після проходження медичного огляду та доведення службової інформації від керівництва курсанти вирушили на ділянки, де будуть нести службу. Я давно мріяв стати прикордонником ще з дитинства, і так воно і вийшло. І я задоволений, що, ну, я радий, що я добився своєї мети і що я тут зараз знаходжуся. Вісьмох в'єтнамців та узбека, що намагалися нелегально перетнути кордон, затримали на Закарпатті. Отримавши інформацію про можливу спробу переміщення групи азіатів, співробітники оперативних підрозділів Держприкордонслужби влаштували засідку неподалік державного рубежу. Тривають перевірочні заходи щодо встановлення обставин правопорушення та осіб, причетних до незаконного переправлення незаконних мігрантів. Ще одного незаконного мігранта затримали прикордонники відділення Верховина Бистра. Цього ж загону за півгодини по тому. У ході перевірки лінії. Уряд Угорщини передав Закарпаттю чергову гуманітарну допомогу. Мова про більш ніж 21 тисячу вакцин від інфекційних захворювань, які були закуплені в рамках угорської національної програми по імунізації. Зустрічали медичний вантаж біля українсько-угорського кордону представники обласної влади, угорські дипломати, а також мої колеги. В рамках національної програми з імунізації, затвердженої урядом Угорщини, Закарпаття отримало чергову гуманітарну допомогу. Цього разу західні сусіди передали більше 21 тисячі вакцин на загальну суму 600 тисяч євро. Зараз прибуває вантаж вартістю 600 тисяч євро. В його складі 21 тисяча 600 так званої п'ятикомпонентної вакцини, а також 15 тисяч трьохкомпонентної. Зокрема, остання відноситься до тієї кампанії, яку ми надавали в минулому проти кору. Остання поставка Міністерством охорони здоров'я такої п'ятикомпонентної вакцини на Закарпатті відбулася ще у 2016-му. Із того часу діти змушені були проходити імунізацію від дифтерії, коклюша, стовбняка, хіп-інфекції та паломієліту в трьох ін'єкціях. Натомість від усіх вищезгаданих інфекційних захворювань поставлена вакцина передбачає тільки одну ін'єкцію.
Тут має значення не тільки мінімалізація травматизації дитинки, а і безпека дитини також при вакцинації. І я думаю, що якість, яку використовує весь світ у виді пентаксиму, вона вже говорить сама за себе. Зі свого боку, присутній на передачі гуманітарного вантажу голова облдержадміністрації наголосив, вакцина буде спрямована на потреби усієї області. Всі розмови, зокрема в засобах масової інформації та соціальних мережах, що вакцинацію будуть проходити тільки діти угорської національної меншини, безпідставні та не відповідають дійсності. Щодо населення України, угорці складають 0,04% від цього населення України. Приватні компанії, які чомусь в один тиждень по чиїсь указки, ми знаємо сьогодні по чиї, це вдруг почали робити в очах українського народу Угорщину врагом і всіх бід, які є в Україні. Наразі ж вантаж проходить процедуру митного оформлення, після чого його угорські партнери передадуть неурядові організації в особі Червоного Хреста. Останні, у свою чергу, направлять вакцини до обласної інфекційної лікарні, звідки вона буде розподілена згідно з потреб в медичні заклади області. За попередніми підрахунками, скористатись нею зможуть близько 7 000 закарпатських дітей. У Міністерстві охорони здоров'я підготували законопроект про обмеження реклами ліків. Його опублікували для громадського обговорення. Про створення такого документа повідомила виконуюча обов'язки голови Міністерства охорони здоров'я України Уляна Супрун. Вона каже, що понад 50% від усього ринку спожитих ліків у минулому році становлять ліки без доведеної клінічної ефективності. З 10 найпопулярніших препаратів, які найбільше купували українські пацієнти в минулому році, лише 3 є препаратами, які відносяться до категорії основних лікарських засобів. Усі інші – це симптоматичні та супутні препарати або ж такі, що не мають достатньої бази ефективності, зазначила Супрун. За словами Супрун, мета законопроекту – уникнути маніпулювання інформацією про препарат та його властивості, а також гармонізувати чинне законодавство з нормами ЄС. Хворіти в Україні дорого, не дивлячись на те, що сьогодні існують такі соціальні програми, як доступні ліки та медикаментозна підтримка важкохворих українців. Більша частина ліку в аптеках коштує недешево. Вітчизняні або імпортні від кашлю, або ж від гіпертонії. Усі ціни на медикаменти б'ють по кишені пересічного українця. І як та чим лікуються закарпатці, дивіться далі. Аптеку Мукачеві на кожному кроці. Така торгова точка користується надзвичайною популярністю у населення. Адже усі ми, хтось частіше, а хтось рідше, приходимо туди для того, щоб купити собі ліки. Пані Оксана – частий клієнт в аптеці. Жінка має проблеми із серцем. Та усі потрібні ліки купує сама. Я купляю, тому що, я, по-перше, у мене з серцем проблема. Я сердечник, і буває, ноги отікають, і почки, і так далі. Ну, і дитина є, в принципі, ну, чи захворіє, чи щось, треба по-любому брати якісь препарати постійно. Все за свої кошти, абсолютно. То, що кажу, що один інколи буває плюс, що коли йдеш в аптеку, там набираєш більше, ніж на 200 гривень, там якась знижка є, чи 5%, чи 10%. Тих, кому довелося стати заручником хвороби та відповідно ряду медикаментів, в нашому краї чимало. Найчастіше українці страждають саме на серцево-судинні захворювання, тому ряд серцевих недуг стоїть на першому місці у програмі «Доступні ліки», що стартувала ще 1 квітня 2017 року в Україні. Пацієнти за рецептом лікаря можуть отримати безкоштовно або з доплатою лікарські засоби для лікування серцево-судинних захворювань, цукрового діабету другого типу та бронхіальної астми. Скористатись програмою може кожен, варто тільки звернутися до сімейного лікаря. У мене недавно був інсульт, я і не відчув. Ранком встав вранці і важко розмовляти. І мені дають ліки безплатно. Слава Богу. Зовсім недавно, десь місяць тому, у нашого лікаря, цього лікаря, як їх тепер сімейного, вона сама запропонувала і навіть дала рецепт. Так що один раз я скористалася. Ну, це вже діє давно, наскільки я знаю і чула.
Зі слів заступника Міністерства охорони здоров'я України, активною є і співпраця з міжнародними фармацевтичними компаніями. Я реально бачу от зміни в тому, що, ну, наприклад, завдяки міжнародним організаціям вдалося там забезпечити деякими препаратами пацієнтів на 100%. Тобто зараз, от, якщо там хворий на рак крові приходить до лікарні, то ці ліки вони є. І це відбулося завдяки тому, що є така антикорупційна реформа. Я не кажу, що всі ліки є. Це дуже, ну, важко там досягти навіть за там 2-3 роки. Бо в Україні дуже обмежені ресурси на те, щоб закуповувати всі ліки для всіх хворих. Та є ряд ліків, і він чималий, які не підпадають під ці програми, та за які українці розраховуються з власної кишені. Такі медикаменти з року в рік стають тільки дорожчими. П'ю від щитовидної залози. І мушу кожен раз, кожен місяць купувати. 6 років тому було 27 гривень, потім 35, потім 50, потім 70, а тепер 95 гривень. Є різниця, але пити мусить. Ну, якщо дитина хворіє до 1000 гривень, 800, якщо це антибіотикотерапія, зниження температурного, я знаю, до 1000 гривень виходить, якщо більш-менш такі якісні. Антибіотики, звичайно, я даю перевагу закордонним, а от зниження температури вже може бути і українського виробництва. Та є серед закарпатців і ті, хто гроші на ліки не витрачає взагалі, бо більше довіряють народній медицині. Я хоч і маю кардіостимулятор, 10-й рік, нічого, а серце не покупають, тим більше всього другого. Пользуюсь народним методом, народними средствами, навіть коли епідемія йде. На стакан води, чайна ложечка меду липового, і чайна ложечка уксуса, яблучного, желательно, іменно яблучного, натурального. Щоб менше грошей витрачати на ліки, варто пам'ятати, що потрібно вести рухливий спосіб життя, їсти корисну їжу та позбутися шкідливих звичок. Закарпатським дітям повернули понад 19 мільйонів гривень боргів з аліментів на користь 9851 дитини. Після початку дії закону «Чужих дітей не буває» обсяг повернутої заборгованості зріс по всій країні. Рекордсменом стала Луганщина, де збори зросли в 11 разів. Крім Луганської області, у лідерах – Вінниччина, Сумщина, Львівщина та Івано-Франківщина. Кількість винесених постанов у Закарпатті про встановлення тимчасового обмеження у праві виїзду за межі України становить 3341. Це 95% від кількості постанов, де заборгованість понад 6 місяців. А кількість винесених постанов про встановлення обмеження у користуванні зброєю, користуванні транспортними засобами та у праві полювання – 3475, що становить 98,8% від кількості постанов, де заборгованість понад 6 місяців. З нагоди Міжнародного дня сім'ї та Дня матері в облдержадміністрації відбулася зустріч керівників області з матерями будинків сімейного типу та прийомних родин. Понад два десятки матерів-вихователів з різних куточків області поділилися своїми життєвими історіями. Пані Наталя з Великого Березного все життя обожнювала дітей. Серце жінки розривалося від одної думки, що в світі є дітки-сироти або ж покинуті на призволяще. 19 років тому вона стала мамою для 15 прийомних та двох рідних дітей. Їх серцем їх любити, розуміти, любити. І тепер вже ми бачимо плоди нашої праці. Ніхто, всі здобули освіту по своїх здібностях, ніхто не спився, не скурився, в тюрмах не сидять, працюють, поженились, народили дітей, нам внуків. На сьогодні в будинку сімейного типу пані Наталі залишилось всього двоє прийомних дітей. Інші вивчилися, хто працює, хто займається вихованням дітей. За цей час жінка вже стала 17 разів бабусею. Дуже часто приїжджають. Традиція в нас на Різдво Христове зустрічаємось. Цього року на Різдво Христове у нас було 23 чоловіка. Представники органів опіки кажуть, бути прийомною мамою не так просто. Це не лише покликання, а й посилене навчання та удосконалення. В цих будиночках і прийомних сім'ях виховується 393 дитинки, які мають статус дитини-сироти, дитини позбавленої батьківського піклування. Хтось йшов до того ціле життя, хтось прийшов до створення прийомної сім'ї чи дитячого будинку вже в зрілі роки. Вони не просто мами, вони ще зобов'язані кожні два роки проходити курси підвищення кваліфікації.
та закарпатські сім'ї не налякати ні навчаннями, ні позаплановими перевірками. Не може не тішити таких мам-героїнь, що вирішили створити будинок сімейного типу на Закарпатті, понад 100. І тенденція створення таких великих сімей не йде на спад. Днями жінок нагородили з нагоди Дня матері за велике материнське серце. Приміть ще вітаннями. Приміщення вітання вам в сім'ї. 26 мам, які пройшли курси підвищення кваліфікації, отримали цінні подарунки. Варто сподіватися, що з часом в області таких будинків сімейного типу стане ще більше. На католицьку трійці в Закарпатті отримують рекомендований вихідний із відпрацюванням у зв'язку із святкуванням Святої Трійці за григоріанським календарем. Закарпатці, незалежно від конфесійної приналежності, отримують у понеділок 21 травня вихідний. Відповідне розпорядження підписав голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Згідно з документом, головам райдержадміністрації, керівникам підприємств, установ і організацій рекомендовано перенести робочий день із понеділка 21 травня на суботу 26 травня. Двотижневий насичений численними виставками, презентаціями, виставами та багатьма іншими подіями фестиваль «Слобода культ» стартував в Ужгороді. Понад 100 подій чекає жителів краю впродовж 2 тижнів. Що можна буде побачити гостям на заході, розкажуть мої колеги. Якось познайомився з бійцем АТО. Історія чоловіка не залишила осторонь, вирішив написати журналістську статтю. А в результаті видав цілу книгу. А згодом написав ще й продовження. Нині своє видання Іловайський Євгеній Полоджів привіз до Ужгорода, аби розказати розповіді справжніх людей жителям області. Як люди, які йдуть туди, люблять, як це не пам'ятно, ідуть жертвувати собою за Україну. Це так незвично. Ось книжка продовження. Ми будемо говорити на різні теми. Захід, про своїх і чужих. Чому ми гарні, хто б ми не були, а вони, хто б вони не були, завжди погані. Розмова з паном Євгеном – не єдина цікава подія, що чекає закарпатців цими днями в рамках форуму «Слобода культ». Візуальне мистецтво, мода, музика, література, театр, кіно, лекції і дискусії. 100 подій у 8 напрямках чекають на закарпатців впродовж 2 тижнів. Це культурний форум, який вже вчетверте відбувається в низці культурних форумів. До цього були форуми «Донкульт», присвячені Донбасу, «Галіція культ», присвячений Галичині. І, власне, тепер ми представляємо «Слободу на Закарпатті». Ми всіх запрошуємо доєднатися і не тільки споживати мистецтво, не тільки споглядати, але й доєднуватись до дискусій. Відкриття культурницького фестивалю розпочали в Ужгороді з одразу кількох художніх виставок. Зокрема, у «Совиному гнізді» представлено виставку митців Слобожанщини. Часу першої згадки про місто. 1120 літа має 600 копійками, мета Макеїв 1500 чуть більше. У Харків не пам'ятаю. Це будемо їхати. Харків молоде якраз місто. Да. Головна виставка форуму, яка, можна сказати, окреслює всю проблематику форуму. Тобто саме так ми до цього і ставимося. Ви, мабуть, знаєте, що це вже третій форум в нашому досвіді. Да? І ми з 14-го року, власне, розробили такий підхід, де ми не просто показуємо якісь кращі роботи, і взагалі не це наше завдання, да? Кращі роботи митців в нашій візуальній програмі, а ми проблематизуємо насправді це все. Із задоволенням спостерігали за роботами митців Слобожанщини закарпатські художники. Зокрема, Андрій Возницький облюбував ідею проведення такого культурного фесту. Каже, не кожного дня можна побачити роботи колег з інших регіонів. Треба обмінюватись творчістю з різними краями, з різними місцями. Чим більше творчий обмін, тим чим більше люди бачать, аналізують, тим вони стають цікавіше, їм цікавіше і цікавіше регіонам, куди вони приїжджають. Ну а відкривав форум «Слобода культ» міністр культури України, який теж відзначив ідею фестивалю. І оця ідея презентації Слобожанщини, великої Слобожанщини, яка з крайнього сходу їде на крайній захід, так мені видалося це просто неймовірно прекрасною ідеєю. Я сповідую зараз цю ідею в пріоритеті своєї діяльності, власне, Міністерства культури, тому що тривалий час була зумисна практика так званої насаджування стереотипу, що Україна є дуже різною в тому сенсі, що чи зрозуміють українці українців. Варто додати, в рамках форуму заплановано чимало цікавих подій не тільки для дорослих, але і для наймолодших краян.
Це буде Сковорода Фест 19 травня в суботу на території Скансена. Це будуть майстер-класи, різноманітні концерти, можливість от саме провести час з дітьми і батьками. Це можливість показати дитині мистецтво, не власне ось дивись картина, дивись як гарно, а це можливість допомогти дитині зрозуміти. 20 зустрічей і дискусій, 15 концертів і вистав, 15 кінопоказів із обговореннями, 9 виставок, один модний показ та фестиваль «Сковорода Фест». Близько 150 учасників та учасниць приїхало взяти участь, крім Слобожанщини та Закарпаття, також із Галичини, Київщини, Полтавщини. Подібний форум відбувається вже утретє. І варто додати, що всі заходи в рамках фесту безкоштовні. Урочистий випускний хореографічного факультету відбувся у школі мистецтв номер 1 імені Степана Мартона у Мукачеві. Учні підготували цікаву яскраву програму. Маленькі та дорослі танцюристи не соромилися, виступали на вищому рівні. Як все відбувалося, розкажуть мої колеги в наступному сюжеті. Доброго дня, дорогі друзі! Вітаємо вас у цій весняній залі. Наш концерт присвячений Міжнародному дню танцю. День танців у школі мистецтв номер 1 імені Степана Мартона об'єднали з випускним хореографічного факультету. Для звітного концерту підготували 19 номерів різних вікових категорій. Як маленькі, так і дорослі демонстрували свої таланти у класичній та народній програмі. Організації завжди є випускники. Це діти, яким хочеться завжди показати щось більше, аніж просто екзерсис біля станка і на середині класу. Звичайно, що кінцева форма будь-якого танцювального руху – це є сценічна форма. І всі дівчатка і хлопці, які будуть сьогодні на сцені, вони прагнули показати щось більше, аніж просто екзерсис біля станка. Випускниці дуже ретельно готувалися до концерту, адже це останній шанс показати себе у стінах рідної школи. Далі кожна з них піде своїм шляхом, та більшість все ж пов'язує своє життя у майбутньому з мистецтвом. Після закінчення музичної школи ми ще рік будемо ходити, а потім я збираюсь поступити на хореографічний відділ, на народну хореографію. Я планую йти в Ужгороді музучилище по фортепіано. Танцівниці виступали як колективними номерами, так і сольними. Щодо маленьких танцюристів, то їм також вдалося зачарувати глядачів своїм талантом. Ми вчимося вже тут 5 років. І за ці 5 років ми набули немало знань про танці та хореографію. Чим подобається танцювати вам? Тим, що займаємо багато призових місць. Їздимо по багато конкурсів, в різні місця. І чим далі, тим краще. Ми дуже трепетно готувалися, багато тижнів. І не одну репетицію впали хто. На думку дирекції школи, заняття будь-яким видом мистецтва корисне для розвитку сучасної дитини. Навчання на музичних інструментах чи взагалі мистецтво – це не так собі, як хтось думає, а пішов у школу музичну чи там художню, та і все. Дитина, якщо займається в школі мистецтв, у сім'ї створюється інша обстановка. Батьки вже мають приділяти увагу цій дитині, її розвитку. Налагоджуються контакти в сім'ї. Звітні концерти у школі мистецтв планують проводити і надалі. Тут завжди пишаються своїми випускниками. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск середи, а вже завтра в цій студії моя колега Ірина Грабко розкаже вам про наступне. Божественна літургія відзначила День сім'ї. Наслідки суву дістати із завалів. На цьому в мене все. Ці та інші новини шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках в соціальних мережах. Хорошого вам вечора та вдалого продовження робочого тижня. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!